Великий турнір для маленьких шахістів. 8 лютого відбулась першість міста шахів серед дітей до 8 років. Участь в турнірі взяли 19 дітей. Половина з них – дебютанти і вперше грають в рамках офіційного турніру. Ми розпочинаємо новий сезон першості міста Южного вікових категорій. І, як зазвичай, ми починаємо з наймолодшої вікової категорії до 8 років. Це діти 2012 року народження та молодші. І, звісно, тут, якщо не більшість, то така суттєва частина дебютантів, які перші грають на таких турнірах. Ну, от здивували нас знову діти, у нас наче був карантин, і діти хворіють, а все одно багато людей прийшло. Там ми вже думали, що 10 чоловік прийде, добре буде, а прийшло майже 20, 19 чоловік у нас прийшло. Можна сказати, що і не готові, перше це бачать, але на протязі турніру вони всьому навчаться. Грали малюки за швейцарською системою 7 турів по 10 хвилин. До фіналу дійшли не всі. Фіналісти розіграли між собою два комплекти нагород – в загальному заліку та залік серед дівчат. Окрім того, початківці мали можливість отримати четвертий розряд. Серед новачків позмагалась і Вікторія. Дівчинка в шахах – початківець. Підтримати доньку прийшли батьки. Четвертий раз взагалі в шахмати грати. Це вона тільки прийшла, так. Рішили, ну, пусть спробують. Может, как-то получится хотя бы увидеть, как это почувствовать в турнире, все-таки это не просто так. Она просто ходит и на танцы, ходит и на рисование, на бисер ходит. Ну, шахматы ей нравятся, не знаю, вроде как просто нравится. Перше місце в загальному заліку Кубку Южного посів Пустинцев Олексій. Друге місце зайняв Кириченко Дем'ян. Третє дісталось Кирилу Ковалюку. Серед дівчат чемпіонкою Южного серед восьмирічок визнано Карину Путинець. До трійки призерок також війшли Часовська Анастасія та Горбунова Дар'я.